Лучанка Міріада Нікіфорова нещодавно втратила чоловіка, з яким прожила у шлюбі майже півстоліття. Коли справа дійшла до оформлення допомоги та пільг, жінка зіткнулася з проблемою. Прізвище подружжя у паспортах відрізнялися. Я Нікіфорова, він Нікіфоров. Це, хто пам'ятає з класику старих людей, Беруля і Боруля. І пішло по всьому. Вже нічого я не можу доказати, що я його дружина, хоч прожили 46 років разом. І де не підеш, скрізь відмова. Щоденне оббивання порогів результату не давало. І жінці погодились допомогти у мобільній приймальні громадян, яку започаткував громадянський рух «Свідомі», засновником та лідером якого є Андрій Покровський. Ось ордер на квартиру, де написано, що я дружина його. От свідоцтво, його теж Нікіфоров вже пішло. Цей проект існує уже впродовж 4 років і за цей час став у пригоді сотням лучан, розповідає юрист Валентин Хаймик. Всю бюрократію беремо на себе, подаємо документи, готуємо, а люди просто потім приходять за готовим результатом. Вони витрачають купу часу, щоб стукати в різні кабінети, щоб якби псувати свої нерви, витрачати кошти на якихось адвокатів. Для пані Міріади підготують заяву у суд. Саме там мають довести факт спільного проживання та родинних стосунків. Подружжя. Валентин Хаймик каже, впевнений у позитивному результаті, адже практика показує, що суди йдуть назустріч людям з аналогічними проблемами. Зразу мені сказали, приходьте, вам все зроблять. Ви знаєте, не повірила, ну зробити зроблять, але ще в голові, що ж скільки ж треба заплатити за це все. Дзвоню, кажуть, безкоштовно, і знов не віриш собі. Це одне місце, де я змогла реалізувати свою, будемо так сказати, нагайну потребу. Я дуже вдячна. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.